Громадські активісти, міська рада і народний депутат. Сьогодні у Калуші говорили про те, за якою схемою об'єднуватися громадам міста та району і чи варто об'єднуватися взагалі. У Калуському районі закон про добровільне об'єднання громад обговорюють давно і гаряче, а от у місті – інформаційний штиль. При цьому один із варіантів об'єднання – це злиття міста і району в одну адміністративно-територіальну одиницю. Сільські голови від ідеї не в захопленні. Чому дивувалися депутати міської ради? Ніби Калуш виділяв допомогу сільським радам, безплатна медицина. А чому так складається? Ніхто не хоче об'єднуватися з Калушем. Наприклад, деякі села Калуського району, там Світова, Лука, наприклад, вже звертаються до Бурштина. У Калуській міській раді наполягають, небагатий район до забезпеченого міста має проситися. А щоб не було спекуляцій на бажання громади, потрібно запитати у неї самої. Хоча фахівці впевнені, найоптимальніший варіант об'єднання навколо Калуша. Скажіть, будь ласка, який ви бачите план перспективного розвитку, як експерт, Калуша і Калуського району? Найоптимальніше, звичайно, це об'єднання навколо Калуша. Це є експертний висновок, і я від нього нікуди не відступлюся, але питання в іншому. Реального стану справ, ми зараз маємо ситуацію, коли Калуш може бути врізаний. Долю громад цього тижня вирішуватимуть депутати обласної ради. На Калущині свої плани переглянули. Якщо раніше сільські голови пропонували варіант об'єднання у 5 територіальних громад, то зараз протокол про наміри подали лише Верхнянська громада. На даний час на обласну раду на сьогоднішній день, за нашою інформацією, буде виноситися два перспективні плани по Калуському району. Це Верхнянська громада, яка на даному етапі є єдиною, яка в повній мірі є добровільною, тобто вона має підписані протоколи намірів, тобто голова зібралася, підписала цей протокол намірів. Їхня економіка є одна з найкращих по інших сільських радах, тобто їхні надходження покривають дотацію освітню, а також на отримання адмінперсоналу. От. І голови відвезли свої протоколи намірів в офіс реформ, передали, і на сесію обласної ради буде виноситися громада. А також є інформація, що друга громада – це буде Калуська громада з об'єднанням всіх навколишніх сіл. Як обласна рада проголосує, це на даному етапі є великим секретом, бо наскільки ми знаємо, що є навіть таке маленьке саботування голосування по об'єднанню громад.